Поліцейському батальйону передали автівки від Луцької громади. Новостворений стрілецький батальйон волинських правоохоронців невдовзі вирушає у зону бойових дій для виконання завдань з захисту держави. У поїздку їм підготували два пікапи. Попередньо на сесії міської ради на підтримку батальйону виділили гроші на найнеобхідніше. Без автівок неможливо під'їжджати в зону ведення бойових дій, в зону виконання тих завдань, які ставить командування. Неможливо підвозити боєкомплект, інші необхідні речі. Тому сьогодні ми передали дві автівки Mitsubishi L200, нові, ті, які були закуплені за бюджет Луцької нашої громади для цього батальйону, який складатиметься з поліцейських, які будуть виконувати бойові завдання на сході України. Машини на схід держави відправлять за кілька днів, коли батальйон завершить бойове злагодження. Тим часом новенькі автівки пофарбують у камуфляж. Дуже приємно, що наші громадяни не втрачають надії, не втрачають сили своєї для того, щоб покинути допомагати. Тобто вони допомагають, продовжують. Дуже приємно, що такі люди залишаються. І що громада об'єднується, не забуває. Є дуже багато підрозділів і дуже багатьом підрозділам допомагають. Це приємно. Я думаю, ми так і далі будемо до перемоги. Наші люди не втратять твою сили, енергії і з таким ентузіазмом подальше будуть підтримувати і допомагати.